Всім величезний привіт. Трішки грає музика, тому буду голосніше розмовляти, щоб вам було чутно. Подивимось спочатку все, що йде для рибальства, і потім з вами підемо на інструменти, подивимось. Сьогодні відео буде суто чоловіча територія, як я називаю. Так, ну, бачите ціни на екрані, тому не буду все вам переказувати. Ось на ці всі поплавочки ціни бачите. 22 гривні. Снасті рибальські, фідерна снасть рибальська, шнур рибальський 100 метрів, 119 гривень. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки, величезне вам спасибі. Дякую вам, а можете поділитися відео своїм знайомим, друзям, щоб також побачили, які акції, знижки зараз, ціни в магазині Аврора. Так, воблери 39 гривень. Карабіни по 39 гривень. Снасть. Гачки, які це карабіни? Що це може не від того ціна? Бачите, 29 гривень. Я зразу зауважив, цінник не той стоїть. Так, добре, що тут у нас ще є цікаве, нове? Так, пластилін риболовний, готова суміш. Так, знов цінника нема. 34 гривні. Так, це у нас прикорм по 55 гривень. Так, і якийсь ще є по 39 гривень кілограм. Так, це що у нас? Сироп. Атрактан кальмар, восьминіг. Дуже багато, незручно дивитись, немає цін. Мабуть, знаєте, краще взяти візочок, все покласти у візочок і біля сканера просканувати, як ви гадаєте. Давайте так і зробимо. Так, а тут у нас йдуть ножиці по металу прямі, 169 гривень. Набір плашок тримачем 229 гривень, набір інструментів, викрутка 13 в одному, та біти 199 гривень, кліщі, сталь 169 гривень, знімач ізоляції сталь 149 гривень, це канцелярські ножі, бачу, по 39 гривень зі знижкою. Рукавиці можна придбати по 12 гривень та по 29. Відкрита коробка, бачу, і одна, і друга, котушки. Зараз, до речі, зі знижкою по 28 включно, число 644 гривні. До речі, вам пораду дам, якщо щось хочете придбати, обов'язково просканируйте той чи інший товар на сканері, і тоді ви точно будете знати ціну. Тому що деякі ціни не змінені, а може бути дорожче, а може бути цей товар в акції. Це вам пощастить, дівчата не встигають міняти цінники. Так, трішки більший органайзер для рибалки. 119 гривень. Двосторонній. А, бачите, як зроблено, цікаво. Так, давайте подивимось ціни на викрутки. 39 гривень. Так, ось така хрестова викрутка магнітна, сталь. 44 гривні. Викрутка плоска. 29 гривень. 34 гривні викрутка з насадками. А зараз знижка на ось таку викрутку двосторонню, лише 9 гривень. До речі, непогані ціни на інструменти в магазині Аврора. Так, тут у нас набір з двох викруток. Ціна зараз 39 гривень. Набір гайкових ключів. В упаковці йде 6 штук. Ціна їх, зараз вам скажу, 229 гривень. Буду трішки голосніше розмовляти, тому що, щоб музику перекричати, набір головок торцевих 149 гривень з тріскачкою.
Так, це також непогана річ. І скільки вона коштує? Так. Ну, давайте. 149 гривень штангель циркуль у футлярі. А, він іде ще в такому пластиковому футлярчику. Так, і такий електричний. Бачу навіть вже батарейки у наборі штангель циркуль. І ціна такого 149 гривень. Також у чохлі в пластиковому. Набір ключів в упаковці йде 9 штук, 69 гривень, 129 гривень набір торцевих головок з ключем. Дивіться, яка ножівка цікава, в якій складається сама ножівка, яка сама складається всередину, да? Ціна, зараз скажу, 139 гривень, ножівка ручна складна. Набір шестигранних ключів. У мене ось таких ключів дуже-дуже багато. Це за всі роки, знаєте, куплялись якісь меблі. І в коробці лежать оці ключі. 49 гривень. І, до речі, недорого. Хороша ціна. Три в одному. Набір ключів шестигранних. 19 гривень лише. 44 гривні ключ комбінований. 14 гривень викрутка індикаторна. Ключ гайковий 3 в одному 29 гривень. Теж дуже хороша така річ. Це щипчики для очистки, для зачистки дротів. І ціна їх 69 гривень. Так, пласкогубці, чи як вони правильно називаються. Так, ціна їх довгогубці. 129 гривень. Зі знижкою пасатижі 99 гривень, були 119. Так, набір викруток 4 штуки, 149 гривень. Скоби для будівельного степлера 22 гривні, тут 1000 штук. Так, це у нас комплект полотен по металу. Тут в упаковці йде 3 штуки, як написано, і їх ціна 44 гривні. Стамеска по дереву 55 гривень. Побачив і одразу, знаєте, що згадав? Трудове навчання в школі. Те, щось хлопці робили, щось ми виготовляли. Дивіться, які ножиці по металу, сталь, ручний інструмент. Цікаво, чи це також Китай. Так. Ну добре, це дуже довго. А, так, вироблено в Китаї. Ціна також зараз зі знижкою 99 гривень. Так, говорю сам з собою, камеру увімкнув. Не ввімкнув, точніше, його розмовляю. 77 гривень набір. Молоток з гумовою ручкою, що так написали. 77 гривень. Так, сокира. Йде навіть захисний чохол. Відкривати не буду. Така тяжка. 299 гривень. 800 грамів. Так відчувається в руці добротно. Бачите, забуваю вимкнути камеру, я неуважний сьогодні. 84 гривні, розмовляю сам з собою. В акції молоток слюсарний, ручка із скловолокна, 119 гривень зараз. Зроблено акуратно. Так, ще одна сокира, ціна такої. 279 гривень, 600 грамів, вона вже така трішки полегша. Рівень. Здається, така штука, але в хаті все одно потрібно десь повісити щось, підрівняти. 149 гривень картину забити на стіну. В акції зараз ключ трубний. 199 гривень. Непогана знижка. Подивіться, може комусь буде при нагоді. Так, це у нас іде пістолет для цієї піни. 249 гривень.
кліщі 179 гривень. І я ще знайшов ось такий мацюпонький рівень 99 гривень. Тут навіть є шпатель для шпалер. 22 гривні. В іншому магазині, знаєте, в якому в три рази дорожче. Так, давайте пробіжимося тут по, що для автомобіля. Антифриз скоро буде потрібен, да? Так скоренько пройде літо. Чистий двигун, засіб для очищення двигуна авто 77 гривень. Поліроль для шин 88 гривень. І ось такий засіб для чистки салону універсальний 199 гривень. Це засіб для очищення, очищення шкіряних, якщо в автомобілі йде шкіра, сидушки, 88 гривень. Очисник для скла антимошка зі знижкою 34 гривні з пульверизатором 500 грамів. Так, піна для миття авто 77 гривень. Антифриз, олива для... Ого, вже і навіть олива є. І я знайшов концентрат, ось такий, антимошка. Не знаю, як він працює, але ціна 49 гривень доступна. Дивіться, який я знайшов чудовий набір латок для камер, мотоцикл, скутер, велосипед і навіть самокат. Допомога за лічені хвилини. Цікаво, скільки. 49 гривень, 24 штуки. Ліхтарики велосипедні 39 гривень, дві штуки в упаковці. Так, ліхтарики – це ваша безпека, пам'ятайте, чим більше, тим краще. Так, ціна такого ліхтарик стопів 55 гривень, 149 гривень ліхтар стоп. Так, тут все не по-нашому написано. Будемо сканувати і читати. Очищувач карбюратора 450 мл 99 гривень. Мастило рідкий ключ. Поліроль торпедо з антистатиком. Так, і де штрих-код? А, ось тут. Навіть з ароматом ванілі. Той, що мені не подобається аромат. 200 мл 64. Навіть є ось такий освіжувач повітря в автомобіль, 60 мл, написано, що парфумований. Так, ціна такої забавки 44 гривні. А ось цей поліроль іде без запаху для пластику 84 гривні, 200 мл. Ой, а оця світодіодна стрічка не раз бачив у хлопців. Світиться вона в машині чи під машиною для салону автомобіля 179 гривень. Можна обрати, перемикати кольори. Так, я знайшов рамку для автомобіля, точніше для номерних знаків. І ціна такої рамки 149 гривень. Так, дуже багато різних ганчірок для миття автомобіля. 34 гривні зараз є знижкою, ось така серветка. Оця без знижки 34. Насос. Так, не просканую, мабуть, його. Тут не можна просканувати, тому що штрих-код так... О, просканувався. 149 для шин велосипедних. Так, спека в нас потрішки спадає. Можна... Так, вже щось впало. Можна придбати градусники, термометри, точніше, від 12 гривень в магазині «Аврора», бачу. Так, добре, ми зараз з вами йдемо далі, подивимось дещо. Не знаю, чи в цьому відео я хочу познімати усе для ліхтарі, різні ліхтарики, все, що світиться та освітлює навколо будинку, в квартирі. Зараз подивимось, тому що світло вимикають,
Це такі речі, які на сьогоднішній день потрібні. Так, тут навіть можна клей обрати, і суперклей, і водостійкий, 34 та 27 гривень. Клей термостатний, 49 гривень. Універсальний, водостійкий. Так, ну а тут освіжувачі повітря, точніше освіжувачі в салон авто. Від 19 гривень. Дивіться, яка киця гарна. Точніше, це кіт. 88 гривень, такий аромакотик. Давайте перевіримо ціну. Дійсно 88. Ну, не даремно, що такий дорогий. Так, ну що ж, триває огляд в магазині Аврора. Респіратор з одним фільтром. Так, не бачу. Фік. 129 гривень. Пістолет для силіконового клею 64 та 88 гривень. Також можна придбати клей по 19 гривень. Оці хомути, да? Чи стяжки, як неправильно, по 14 гривень. А, це клей по 14, вибачайте. 34 та 44. Акриловий клей для декору, герметик, монтажні рідкі цвяхи. А хто знає, що це таке скажена липучка? Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях для нас. До речі, наш вітчизняний виробник. 200 грамів іде, білий фарбується, висока. Цікаво, що це таке? Напишіть, будь ласка, в коментарях для нас. 64 гривні. В акції монтажна піна, зверніть увагу, 99 гривень. Колодка навісна, 119 гривень. Набір викрутки. Так, ціна 69 гривень. Рулетки від 39 гривень. Дивіться, які лища там мацюпоньки, 149 гривень. Так, 119 набір надфілів, набір мітчики, 199, а давайте проб'ємо ціну їх, скільки вони, дійсно 199, не проб'ю, 119, 64 гривні комплекс насадок, шліфувальних 5 штук. Так, це у нас ідуть сверла по металу, 10 штук, 139 гривень. І тут є трішки більші, давайте подивимось, 349 написано. Так, товар не знайдено, ось так тоді скануємо. Да, 349 гривень, 19 штук. Так, де тут штрих-код, не бачу. А, я закрив пальцями. 99 гривень набір щиток. Дивіться, ось таку навіть шпатлівку можна придбати в Аврорі. Невеличка. 27 гривень. Експрес-клей. 59 гривень, 125 грамів. 77 гривень клей універсальний, кілограм ПВА. Не треба вам бігти в великий магазин, кудись їхати в магазині під домом. В Аврорі можна придбати ось ці на швидкоруч речі. До речі, мені треба підклеїти шпалери тільки на моєму цьому каміні, який я робив. 41 гривня клей для шпалер. Треба трішки підфарбувати, будь ласка, вам емаль по ціні. 99 гривень. А я вам хочу побажати всього найкращого. До зустрічі. Всім пока.